23 квітня з 18 години до опівночі в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях російсько-терористичні війська 21 раз порушили режим тиші. Противник продовжував вести обстріли із важкої артилерії і танків, зокрема 5 разів застосовував міномети калібром 120 мм. На Донеччині злочинці провели мінометні обстріли українських позицій неподалік населених пунктів Широкине, Авдіївка, Майорськ, Зайцево та Орловське. По опорному пункту сил АТО поблизу Широкиного злочинці також відкривали вогонь із самохідної артилерійської установки калібром 122 мм, танку, автоматичних гранатометів і стрілецької зброї. На Луганщині бандформування 4 рази обстрілювали наш опорний пункт в районі населеного пункту Щастя із стрілецької зброї, автоматичних гранатометів і зенітної установки. Обстрілів населених пунктів у зазначений період не відбулося. Разом з тим, з 8 до 9 вечора наші підрозділи зафіксували прильоти 3 безпілотників противника – один неподалік Маріуполя і 2 на Луганщині.